затвердила. Thank you.
c'era troppo fermo. Diciamo che vedi niente. C'è il giorno, aspetta. Sono via.
Я тебе одну зараз ще раз рявкну, дорогу. Міша. Ваня парашюти надув. Thank you.
перчатки бере. Двоє. Thank you.
вмикаючи цю трибуну. Було ясно, що то буде. Yeah.
вид теплішої. Хорошо! Thank you.
Yeah!
коли грали на нього. Thank you.
зараз сюди забирає. Три чоловіки, і той один лібер стоїть. Thank you.
ще допліжу ці кросовки, тільки вже все таке був кінець. Поки що грає. Thank you.
Пастор,